Ми повинні встати, щоб сім'я вся була вдома, посідати чимось смачненьким і піти з сім'єю або на річку, або у парк, або ще кудись. Зустріти друзів і провести веселий час. Мій ідеальний день – це день з мамою, ми підемо в магазин і купимо сладкі мармеладки. Мій ідеальний літній день – це коли я з папою і мамою і зі своїми друзями кудись поїду за кордон і буду там з ними грати і відпочивати. Хочу поїхати на море, покупатися, там щось придбати на згадку, щось купити друзям, подарувати і провести канікули всі. Мій ідеальний літній день починається з того, щоб я гарно виспалася, потім гарно поїла, а потім з татом і з мамою і з братом поїхала на Дніпро. Потім обов'язково погуляти з друзями, сходити в магазин і накупити всякої всячини, а обов'язково не забути про морозиво. Мій ідеальний літній день пройде в Болгарії з моїм другом Ванею. Ми підемо на море і там будемо купатись. Потім ми підемо в магазин за морозивом. Зимом і будемо ходити по Болгарії і роздивлятись десь всю красу. Я там вже був, хочу своєму другові показати море, будинки, все, верблюди. Мій ідеальний літній день – це провести время з сім'єю і ще піти з ними на річку. Ще я люблю ходити по парку. Я зі своєю собакою гуляю і кидаю їй м'яч, а вона мені його приносить. Ще я падаю в траву і вона пахне запашними літніми квітами. І я потім із них плету вінок. Мій ідеальний день, коли я дуже виспався і пізно встав, о 11:30. Потім я швиденько поснідав, пограв із своєю молодшою сестрою, пообідав і пішов гуляти на двір. Купив морозива і пішов до друга і поділився з ним. І ми будемо з ним гуляти аж до вечора, до 8 годин. Ми гуляємо з його собачкою, вона за нами бігає, ми бігаємо до неї або за нею бігаємо. Потім ми їмо черешню або просто бігаємо. Сидимо, розмовляємо. Гуляємо в комп'ютер на другому поверсі, і потім я прийду додому і ляжу спати. Мій ідеальний день улітку – це я просинаюсь, вдягаюсь і йду з батьками на річку, у парк потім. Я потім прошу у мами ілі папи купити мені морозива і йдемо гуляти на площадку. Я люблю грати на центральній площадці в догонялки і заморозку.